Сьогодні третій день змагань, це останній день змагань, і він є вирішальним. Шість команд, як мінімум, ідуть, як то кажуть, ніс у ніс, і кожна риба може бути на вагу золота. Перший день змагань рибка була дуже-дуже капризна, і тому половина учасників навіть принесли нулі. Після другого туру лідери змінилися. В першому турі лідирував Ліпеєв Антон і Бабенко Олександр. Це представники Київської обласної федерації риболовного спорту, команда Fishing Condor. Ну а вчора зробили великий ривок команда Альба в особі Мацуєва Андрія і Шульгіна Дмитра. Це команда Альба, теж представники Київської обласної федерації риболовного спорту. Зараз буде реальна запекла боротьба, там відстань команда від команди і в особистому заліку не дуже велика, тому сьогоднішній день стане вирішальним. Вийшов чоловік, бачу на цьому, бач, на резинку плавав. Я лише підійшов по бутейку. Чесно, я лише проснувся, я зовсім. Помій? Та от, бачиш, добрі діла не стаються без наказу. У нас в кадрі команда Альба. Хлопці якраз виставляються на точку. Бачите, діють злагоджено. Один виставляється, другий швиденько скидує мотор і починають одразу ловити. Ми їм заважати не будемо. Човен дозволяє по розміру це робити, тому будемо дивитися. Бачите, приманки в них не маленькі. Зараз я покажу, дивіться. Це такі вже 5 дюймів плюс. От, і зараз одразу, от ви бачите, якраз Дмитро виставляє прилад для того, щоб оцінити якість аномалії, якість карча. Дивіться, як це виглядає. Дуже-дуже крутий екран. Взагалі, я прям зацінив з першого погляду. Матовий взагалі не блікує, бачите, і просвічує дно повністю. Все видно, і рибу, і гілки видно. Бачите, он корч який. Бачите, он? От яким приладом ви так побачите. Знизу це дно, якщо ви вдруг не зрозуміли, да? Оті точки рухаючися, то риба, а ось там видніється, бачите, якраз на звалі видніються гілки, які прямують наверх. Да, гілочки вон поповище, а судачок там він рухається під. Ось бачите, да? Як все видно. Хлопці можуть датчик керувати повністю, ну, стоячи там ногою, крутити цей датчик і продивлятися дуже-дуже-дуже ретельно. Так, поки вони там ловлять, я вам трошки покажу
розміри приманок. Бачите, тут такі всі дорослі приманочки. І одразу фіксуйте собі, які спортсмени використовують кольори. Бачите, що переважно це такий шартрес, лайм, приманки Вестін. Ось такі цікаві, дивіться, які приманочки. Ну, тобто, ось так. Так, бачите, зараз Андрій наводить красоту на гачках. Точить. Манікюрчик. Манікюрчик, да? Бо в тебе сьогодні, ну розкажи, вже з першого закиду, да, ти щось сказав? Так, була з першого закиду була клівака просто нереальної мощі. Навіть, мабуть, таких ще клівак не було до цього. І після п'ятічки я вперся як в стіну якусь. Я думав, що там просто якийсь слоняра. А, коротше, виявилася яка штука. Узелок з'єднання, вузол з'єднання флюра і шнура при підсічці встряв в цю корчу. Корч, так? Так, він врізався в корч, і як виходить, із-за цього не просів. Я в итогі, коли приманка вискочила, я вимотав і на вузлі просто висів такий кусок корчі. На вузлі прямо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Із-за цього він не засікся. Ну, ми вибрали тактику, яку у нас є, так скажемо, ряд точок з конкретними постановками, де є аномалії, яких тримається риба. Ми тактику вибрали таку, що просто в определеній локації, просто пересуваємось по цих точках і намагаємось вичепити активну рибу. От. Зараз, мабуть, зранку він ще був активний. Ми на перший корж зайшли одразу з першого закиду, була покльовка. Але ну, я казав вже, що не вдалося її реалізувати. От. І дуже часто в таких випадках риба в цій аномалії просто закриває рот, бо насторожується. От. Ми пішли по інших аномаліях, але ну, не можемо зараз знайти покльовки. Мабуть, ще є таке спостереження, що в цей час десь до 9 взагалі дуже рідко тут судак клює. Тобто, можливо, у нього зараз просто закритий рот і він не хоче клювати. Але я думаю, що пересуваючись таким чином, ми все ж таки свою активну рибу знайдемо і нам вдасться її заловити. Єдине, що ми можемо робити, це пересуватися і працювати. Так, звісно, у нього є певні часи виходу, вид активності, скажімо так. І, ну, вчора, наприклад, у 9 у нас був перший такий активізація його трапилась, а потім вже десь 11. Хлопці, у нас клювання нарешті. Є риба. Ой, гарний! Ой, гарний, yes, хлопці, yes, красавці! Кабанчик вообще! Ух ти що, який гарний судак! Ви подивіться, друзі! Подивіться, яка махіна! Так, давайте. Ай-яй-яй, ти що, який? Єсть, так. Аккуратно. Піднімай високо. Зараз йде процес заміру. В спорті міряється риба по кінчик пір'я. Не так, як в любительської рибалки. І у нас ми маємо 66 сантиметрів. Це така впевнена.
звісно ж, хлопці, спасибо, з поцілунком відпускаю. Андрюха, емоції. Ну, ми всі бачили, які були емоції в тебе. Ти красень просто, молодець. Он так і зробив це. Так, це дуже-дуже важлива риба, тим більше такого розміру. Ну, бачите, хлопці стали по карчу і буквально з другої там проводки. З першої проводки. Дмитро ще сказав, дивись, який слон там лазить. А я кажу, може, то сазан. Каже, може, і жерех. Бачите, а давай приманочку на секундочку покажемо. Ні, це не моя. Не твоя, так? Ні, я поймав. Так, ось, бачите, ось такий силікон. Ось такий силикончик, ось такий колір. У нас вага саморобні, 14 грамів, і хлопці ловлять на 8 метрах. Так, все, продовжуйте. Що хочете сказати? Другої теми тут немає, роботать по карчам. Ми на тренування відвели 10 днів, пройшли 1200 кілометрів по Дністру, спалили 600 літрів бензину. От, як Андрій жартує, каже, можемо після турніру гідами ще підрабатувати тут. Гіди — це популярна, да, популярна, да, справа. От, і да, він весь зараз сидить в карчах, і потрібно так от працювати по карчам, шукати його, перепровіряти, і не затримуватися на карчах, тому що максимум там півгодини ми відводимо на одну точку постановку, тому що він потім стає насторожуваний такий і до приманок не підходить. І потрібно йому дати час на відпочинок. От, тому зараз ми тут ще, я думаю, 5 хвилин у нас часу по таймінгу і будемо переміщатися на іншу точку. І прямо треба кидати йому туди всередину. Да, це використовуєте джиголіт, так? І, ну, тут не сильно звий корч, не сильно звий корч. Тут дерево, яке примите на склоні, гілок немає, то по стволу дерева можна провести джиголовкою. А там, де такі злі корчі, там, де багато гілля і так далі, то ми там використовуємо поролони на спеціальних грузиках, які дуже гарно проходять ці всі віточки. І там покльовки проходять, коли поролончик перевалюється через гілочку, і в цей момент він з-під гілочки його лупить. Ну, зараз ми наводимося на корчика. Ось ми бачимо в екрані корчик, ось сам корчик. Тобто він у нас в тому напрямку, я трошки не так кинув, заговорився. І нам треба провести по самому корчику. Ось ми бачимо, виходить з нього судак, ось він сидить в корчу, судак сам. І задача стоїть, о, трошки нас змістило, вітром колихнуло. І задача стоїть, ага, ось де корчик, дерево наше лежить. І задача стоїть провести по самому корчу. От туди його нюхаю. Так, ти сюди, ти сюди. Зараз пару проводок, ніфіга. Так, пару проводок і туди, на цей. На терновий куст. Ага. Там, де у нас затрамбувати. Вчора дві риби видав, да, той куст? Так. Да. І сьогодні ж. І сьогодні покльовка була, так, да, могла бути риба. Ні, там точно. І цей корж нам, так, да, теж вчора видав точно рибу. Точно сидить. Ну, він, виходить, вночі, ми так собі зробили висновок, що і це місцеві підтверджують, що судак вночі виходить харчуватися, він піднімається на глибини 1-2 метри, харчується рибкою і в часов 5 ранку десь повертається на свої місця відпочинку, стояння. Як правило, це корчі, він обліплює корчі, інколи в ехолоті його в боковий скан не видно цих корчів. Тому що він стоїть, буває, 2-3 метри від дна. І дуже в цьому випадку допомагає техніка Panoptix, за допомогою якої можна розгледіти, під якою віточкою, де стоїть той судак. От, і провести приманку, подивитися, чи є реакція, чи нема реакції, щоб не сплутати його з лящом. Так, підходимо до чергової постановки. Бачите, ось у нас кустик, дерево ціле. Воно зовсім інше.
Щас, якорь є. Так, і ми його дивимося. Тут уже джиги не потягаєш. Тут зовсім інша картина. Поролони, да? Да, тут ми поролончиком. Ось все, можете дивитися, яке дерево лежить. Обліплено. Це все судак, щоб ви розуміли. Не залікова. Це саме хуже, коли клює не залікова риба. Сьогодні далі. Да. Нічого, це підтверджує нашу теорію, що з 11 години починається активність. Зараз 11.25, ми маємо клювання, поїмку. Сподіваємося, зараз якийсь кабанчик в догоночку, да й клюне. Так, залишається у нас всього 15 хвилин, ще потрібно встигнути на точку фініша, тому що якщо спортсмен не встигає на точку, бачите, вон всі вже летять, то тоді знімаються бали. Давай поміряємо, подожди. Там мені точно зачет. Да? 100%. Пусти, смотри. Не впевнен, що вона залікова. Давай. Будемо сподіватися, що все ж таки вона залікова. Це риба, тому що вона... Яс! Дуже заважена. Залікова. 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 Супер, це залік. Те, що я тільки що казав. На 49, 49. На останніх буквально хвилина. Да. А, чемпіонські, можливо, навіть. Ляхав. Да, 49. Давай, давай. Давай бусинка моя, давай. Так, зараз іде фіксація. І, можливо, навіть це буде чемпіонська риба. Ну, будемо сподіватися на це. Сорок дев'ять сантиметрів. 49. Давай. На звичайний. З нами зараз П'єр Луїджі Коліна, як я люблю називати його, українського риболовного спорту, суддя національної категорії, до речі, ювіляр. Сьогодні так. У Олександра 100 офіційних змагань, які він провів. І ми Олександру зараз задаємо питання, як пройшли загалом змагання, були у нас порушення чи не були, і взагалі, що відбувалося? Ну, що відбувалося? Відбувався чемпіонат України з ловлі хижої риби спінінгом човна в мальовничому місті на теренах нашої доброї, славної України. І в змаганнях прийняло участь 13 команд, але 24 екіпажі, тому що дві команди приїхало тільки по одному виступати екіпажу. Виступати в річці, да, да? В лісі, да, тому що зараз такий час, але... Все одне добре, що вони приїхали і підтримали цей напрямок. Ми змагалися 3 тури. Риби було залікової не дуже багато, але любові кажуть, що загалом було дуже багато риби. Що стосовно
Не тільки, ти сам приймаєш участь у змаганнях і бачиш, і сам інколи там трішечки порушуєш, але щось такого критичного не було. Після кожного туру ми переглядали камери, все було добре, порушень ніяких не було. На жаль, це буквально через декілька, скажімо, хвилин, годин все закінчиться. Ми маємо нагородити призерів і номінатів в командному особистому заліку. Але це найприємніша частина. У нас сьогодні хтось стане чемпіоном України в особистому заліку, в командному заліку. Так. І сьогоднішні чемпіони собі положать до скарбнички майже путівку на чемпіонат світу, але ще треба буде доказати свої здібності на Кубку України. Так, звісно, так має бути. Наскільки відомо, за підсумками чемпіонату Кубку України відбираються найкращі, і потім відбираються і їдуть вже представляти нашу країну вже на теренах чемпіонатів світу і інших там якісь змагань там. Ну, це дуже класно. Я хочу сказати, що ось такі змагання в такий важкий час, вони дають трошки людям відійти, трошки відпочити головою. І головне, що є змога представляти нашу чудову країну на світовій арені. Ми маємо це, я теж вважаю, тому що в минулому році, коли все почалося, і я теж не розумів, що змагання там, як, так, треба щось там робити для нашої спільної перемоги, але все ж таки воно має бути. Багато хто з учасників, навіть які сьогодні на цьому турнірі були, вони допомагають Збройним силам України, приймають активну участь у якихось благодійних турнірах. І я вважаю, що вони мають шанс і можливість відпочити дійсно і прочувствувати себе, як спортсмен, я не знаю. Але я вважаю, на сьогоднішній день спорт має бути. І ти вірно кажеш, ми змагаємося на чемпіонатах Кубках України, дійсно, щоб поїхати на чемпіонат світу і доказати, що ми переможемо не тільки тут, що ми найкращі у всьому світі. Так. У риболовному спорті. Ми найкращі, але і в риболовному спорті. А Валерій Бацула, президент Київської обласної федерації риболовного спорту, організатор цього заходу, організатор чемпіонату України. Валер, вже як 2 роки ми не бачили таких масштабних змагань з риболовного спорту. Хочу почути, розкажи взагалі нашим глядачам про ці змагання і які плани на майбутнє. Так, звісно, це перше таке велике змагання після повномасштабного вторгнення, але ми їх провели. Це зробили, ми знайшли водойму, яка змогла нас прийняти, де дали нам військова адміністрація всі дозволи, щоб ми провели, бо якщо ми не провели би це змагання, то на наступний чемпіонат світу ми б не змогли би бути присутніми і, звісно, представляти нашу країну. Тому нам було як найбільше пріоритети це зробити ці змагання, щоб виявити найкращих спортсменів, щоб виступити в 24-му році в Ірландії. І так склалося, що в Ірландії якраз наша збірна вже вигравала. Тобто є шанси. Тому гадаю, ми зробили якомога все спортивно, щоб найкращі виграли і відібралися до збірної України. Добрий вечір, шановні спортсмени. Приїхав я до вас подивитися цей чудовий чемпіонат. Хочу сказати і поблагодарити в першу чергу вас за те, що ви популяризуєте наше любительське рибальство, подаєте приклад своїми діями. Як ви випускаєте рибу, як ви слідкуєте за мінімальними розмірами, за дозволеними зарядами лову, всі вас бачать і всі беруть з вас приклад. В нас, ви як знаєте, немає промислу, немає СТРХ. Ми 7 років боролися для того, щоб в нас була риба, і ви її побачили. Вона, звичайно, була не завжди залікова, але наша рибка підростає. Запрошую вас на всі наступні рази до нас, і рибка наша підросте.
хлопці, щоб у вас завжди були трофеї. Дякую. Такі, щоб... Не перший раз, коли я сідаю в човен до майбутніх таких переможців, можливих, вони одразу виграють. Я вас вітаю, да, я вас вітаю. Команда Альба абсолютний чемпіон України. Тобто вони виграли в лічці, вони виграли в команді, командним таким, да, запалом. Хлопці, да, ваші враження, емоції, ну що тут сказати? Ми все бачили вже в човні, ну все одно. Емоції, звісно, зашкалюють. Ну, просто, я не знаю, слов підібрати важко. Ну, насправді, дуже складна водойма, дуже напружені тури. Взагалі, тут, ну, піймати рибу, це вже залікову рибу, це вже якийсь праздник, і це, ну, просто якесь чудо, да? А нам це вдалося зробити на протязі всіх змагань, всі три тура, і, ну, і такий результат, це просто неймовірно. Так, дійсно, передати емоції неймовірно тяжко, адже перший раз абсолютним чемпіоном не становився. Ну, це круто. Ну, надіємося, не в останній раз, але... Я теж прагну цього, ну, поки що ні, але все попереду. От. Результат на пологовій праці дає гарний результат, так що ми 10 днів відпахали, відпрацювали, обрали правильну тактику, зробили роботу над помилками і в результаті маємо очікуваний результат. Ну, дуже круто, особливо ті емоції, коли ви взяли того здоровезного судачка, ви всі бачили це відео, і, знаєте, я вже там наприкінці туру бачив хлопців таке трошки... такий не то, що там переляк, а вони стоять і вже я розумію, що вони щось починають, наче чи руки опускати, чи що. Але спрацювали до останньої хвилини. І що саме круто, на останніх хвилинах ви взяли ту саму золоту рибу. Ту, що я вам казав, що хлопці, буде золота риба, ви її взяли. Я навіть обично, коли я підсікаю рибу, я кричу риба. Ну, це прийнято у всіх, мабуть, спортсменів, так? Що треба подати знак своєму напарнику, що риба, так? А в мене, коли він клює, я тільки потім осознав, що я кричу «Да! Да! Да!» Да. І це було дійсно круто, блін. Я цьому судачку... Треба поїхати його знайти, проставити. Так, так, все, хлопці, я вас вітаю, ще раз вітаю. Це дуже-дуже крутий результат. Ще у нас попереду Кубок України, який, я чув, повинен пройти в листопаді місяці. Я думаю, що в цій локації. Можливо, навіть я теж приїду, прийму участь, можливо. Ні-ні-ні, підожди. Яка участь? Тобі треба приїхати і сідати з нами в лодку. Тебе ж знімати треба. Так, ну, але хочеться. Ну, то таке, 50-50. Все, вам дякую. Дякуємо вам. Ще раз вітання. Дякую тобі. І побачимось на наступному етапі. Дякую. На все добре. А, ну все, я вже закінчую. Дуже втомилися ми за ці дні. Дійсно, неймовірні змагання. Ще в нас була невеличка пригода. Сьогодні було спіймано місцевим риболовним патрулем, з яким я переміщався по водомі. Між спортсменами були спіймані браконьєри з сітками, які отримали велетенський штраф у розмірі 185 тисяч гривень. Тому я всіх закликаю дотримуватись правил любительської риболовлі. Ну, а з вас, як завжди, лайк, ті, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте Збройні Сили України, не забувайте про це, адже війна ще триває в нашій країні, і побачимось на наступних рибалках. Слава Україні!